Кажуть, що Україна самостійна тебе вважають радикалом і ще й маргіналом. Це історичний календар з вами історик Олександр Офьоров, 31 березня, рівно 150 років, народився Микола Міхновський. Видатний громадський діяч, адвокат, але людина відзначилася в історії України тим, що у 1900 році він видав невеличку брошурку, яку назвав самостійна Україна. Тобто він проголосив ідею самостійності нашої соборної єдиної України, коли Україна була розділена між двома світовими імперіями російською та австро-угорською. Його вважали дивною людиною, диваком, бо всі політичні літи переважно думали про те, що треба вимагати якоїсь автономії, культурної, політичної, але аж ніяк не самостійності. Микола Міхновський довів всім, що Україна має бути самостійною. За це ми сьогодні і боремося. Відновлюємо свої кордони, соборність та самостійність.